Добре. Наступні два алгоритми, які я розповів, вони трошки змінюють свідомість, тому що ну, до цього ми постулювали, що у вас алгоритм N – це оцінка знизу для алгоритму сортування. Але я завжди вам доповнював, де для алгоритму сортування, що використовують лише порівняння та обміни елементів. От, але, як слушно зауважив Сашко, я не пам'ятаю під запис чи ні, якщо ми будемо використовувати інші ресурси, наприклад, додаткову пам'ять, то ми можемо суттєво зменшити складність. І от зараз буде алгоритм, який, власне, воно... Спочатку він кажеться десь щось на рівні, ну це ж тривіально, як це взагалі можна вважати за алгоритм? Це... сортування підрахунку. Підрахунок? Ну так, підрахунок. Ви можете свій культурний рівень на ютубчику демонструватись. А що вам ідея? Нехай в нас ці ключі, за якими ми сортуємо, вони приймають деяку обмежену кількість значень. Наприклад, це будуть числа від 1 до k. Тоді як можна відсортувати масив? Один раз по ньому пробігтись, обчислити, скільки там ключів 0, ключів 1, ключів 2, ключів 3, ключів k, а потім виписати їх в масиві в тій кількості, які вони є. А ключ — це індекс? Ні, ключ — це то поле об'єкту, за яким ми сортуємо, так? Ну, я це казав. У нас об'єкти складні, в них є окремі поля, за значенням яких ми сортуємо. Ну, якщо ви сортуєте масив чисел, то ключем є значення цього числа, так? А якщо у вас складна структура, де число — це лише окреме поле, то це буде ключ сортування. Yeah. От. Значить, тут же ідея в тому, щоб підрахувати кількість кожного ключа, а потім виписати в масиві, скільки там спочатку ключів 0, потім скільки ключів 1, скільки ключів 2, ключів 3. От. Yeah. Значить, ну, це тривіально, коли у вас масив складається з чисел, і ключом є саме значення цих чисел. Ви фактично просто пробіглися, обчислили, скільки у вас нулів, скільки один, скільки дві, виписали стільки нулів, стільки дві, стільки три, і так далі. Так. Якщо у вас об'єкти більш складні, то ви так робити не можете, тому що у вас, якщо значення ключів співпадають, це не значить, що об'єкти співпадають. Тобто треба таки брати об'єкти з того масиву, який ви сортуєте. Ну, так, тут... Так, ну давайте алгоритм буду тут писати, тут буде якісь пояснення, якщо потрібно. Ви маєте в виду, якщо у нас об'єкт, ну, тобто не содержить поле там число, а, то есть у них один... Навіть якщо містить. Ну, є в тебе два об'єкти, так? В них є поле версія, за якою ти їх сортуєш. Версія однакова, а об'єкти ні. Ну так, да. А самки ні. Ну так. Ти говориш, що алгоритм є сложно? Та ні. Ну, в мене тут 9 рядочків, з них ну, можна вдвічі менше рядочків написати, в мене просто відформатовано. Так, значить, пам-пам-пам-пам. Я думаю, після того, як ви зрозумієте, як воно працює, приклад вам буде не потрібний. Значить, на вході маємо масив А, і К — це максимальне значення ключа. Это нам перед этим нужно узнать максимум. Ну, звісно. Якщо ти не знаєш К, ти не можеш підрахувати кількість, бо ти не знаєш, де зупинитись. Так? От. На виході... Значить, Б — це відсортований масив А.
Отже, що ми робимо? Ми заводимо спеціальний масив лічильників. Тобто у вас, нехай А – це масив від 1 до М, і ми заводимо масив лічильників від 0 до К. Треба всі лічильники обнулити. Хто не обнулює початкові змінні, того у пеклі чекає окрема сковоридка. Занулися. Так. Далі біжимо по масиву А. Пробігаємось по всіх індексах масиву А. Та ні. А навіщо тобі сортувати масив, в якому всі ключі однакові? Чи ти про що? Про те, що ми обнуляємо. Крок. Ну, може у вашій богомерській джаві воно і занулюється на початку, але зазвичай ні. То треба це занулювати. Я людина стара і консервативна, я ще на Делфі проговорю. Отже, пробігаємось по всіх елементах масиву А і збільшуємо відповідний лічильник на одиничку для кожного елементу. Так? Тобто беремо цей елемент, беремо відповідно йому індекс, збільшуємо тут все. Все вже збільшуємо. Далі ми робимо хитру штуку. Тобто після кроку 2 у вас у масиві С точна кількість кожного значення ключа у масиві. Тобто ось тут. Тепер С там Й. Це кількість елементів. Ключем, який дорівнює йод. Так? Потім ми робимо таку штуку. Так, ми відбуваємо дивіться. Пробігаємо знову по масиву С і додаємо попереднє значення лічильнику до нього. Чого це робиться? Коли ви це зробите, то у вас тепер в це буде кількість елементів не з ключем, який дорівнює йо, а з ключем, який не перевищує йо. Тепер у вас це йо, це кількість елементів. Чим який менше або дорівнює. І навіщо нам це потрібно? Далі ми будемо розглядати масив А не спочатку, а з кінця. І для кожного елементу, який буде наразі, то це число буде казати його номер. Тобто, де в масиві відсортованому він повинен стояти. Тобто далі в нас буде два. Для усіх і від n до одиниці, тобто ми біжимо в зворотньому порядку, так, з кінця масиву. Нульова елементика не так. У мене масив відсортовано, ну, індексується з одиниці до n, я це писав. Ось. Значить, що ми робимо?
Так, я помилився. Тобто дивіться, ви берете елемент АІ, дивитесь, який в нього повинен бути номер, і в відсортований масив на цей номер записуєте елемент з номером АІ. Ну, так? Наш ключ, зрочі, є індексом в цьому масиві B. У масиві C ключ є індексом. А значення масиву C, це буде номер елементу у масиві B відсортовано. Може зараз якийсь приклад на малюю зробимо. Ось. І після цього треба ось це значення зменшити на одиничку. Щоб наступний елемент з таким ключем. Я дуже не полюбляю стіонарні січні оператори. Ні, ви собі можете писати, як вам зручно. Я пишу так, як зручно мені. Ну, власне, все. Все, що є. От. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Пожалуй, які фамилії. Ну, я тут зекономив, тут зекономив, тут зекономив. Так ось тобі три рядочки, я в одну дошку вмістився. Звісно, компілятор Python, чи навіть інтерпретатор Python, він би воно захнув все таке. Мя? Значить, як це працює? Ну, давайте в якості якогось прикладу такого. Я забував про дистанція. Ну, нехай у вас буде масив А1, Б1, А2, С1, С2. Б2, С3. Це приклад? Це приклад. Ні. Ай. Тут у вас ключі. Це буде множина А, Б і С. Ну, а я їх нумерую, щоб показати, що у вас ключі однакові, а об'єкти різні. Може бути, так? От. Якщо, ну, оскільки це суцільна імпровізація, то не треба мене зараз якось засуджувати. Значить, перший крок – обнулили лічильники, так? Другий крок – обчислили значення кожного лічильника. Відповідно, у вас на виході буде це від А дорівнює 2, це від Б дорівнює 2, це від С дорівнює 3. Це просто кількість елементів з даним ключом у масиві. На третьому кроці це від А не чіпаємо, воно дорівнює 2. До це від Б додаєте 2 попередніх, буде 2 плюс 2 – 4. До це від С додаєте попереднє, буде 3 плюс 4 – буде 7. Згодні? А, ну то ще треба було дописати, бо це майже очевидно. Але я допишу. Щоб не виникало жодних сумнівів, що ми саме так працюємо. Так. Далі що ми робимо? Пробігаємось по усіх елементах, починаючи з кінця. От у вас масив B. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так? Починається з номеру 7. А, ні, ви тут починаєте. Тут починаєте з номеру 7. Бачите, це 3. Так? Це від С дорівнює 7. Тому елемент С3 треба записати у номер 7. Можна ще раз? Що це 3 в 7 треба записати? Ну, ще раз, дивишся на останній елемент масиву. Це елемент з ключем С. Лічильник каже, що номер 7 відповідає наразі ключу С. Тому елемент С3 записує, що відсортований масив на місце номер 7. Так?
потім це 2 за 6, і це... І після цього у вас він зменшується на одиничку. Так. Їдемо далі. Елемент B2. Елемент з ключем B. Це від B дорівнює 4. Тому елемент B2 стає на номер 4. Після чого воно також зменшується на одиничку. C2. Наразі лічильник від C дорівнює 6. Тому C2 буде ставати на місце номер 6. Ну, відповідно, воно знову зменшується, одержуємо 5. Це 1 повинно стояти на 5 місці. Зменшило, одержало 4. А2. Ну, це від А дорівнює 2, тому А2 повинно стати на 2 місце. Зменшило, одержало 1. Б1. Це від Б дорівнює 3. Б1 стає. Зменшило на одиничку. І нарешті А1. Це від А дорівнює одиничці. Ставимо на А1. Одержало 1. От. І що ми бачимо? Тепер масиві С. Елементи А відсортовані за значенням ключа. Б ідуть точнісінько в такому порядку, в якому вони йшли в масиві А. От. Тобто, якщо вийшло C1, C2, потім C3, то і тут буде C1, C2, потім C3. Yeah. От. Добре, що можна сказати про складність такого алгоритму? Є нюанс. Ну, якщо я не помиляюсь, після роботи алгоритму значення C від B – це сума усіх попередніх лічильників. C від B. Ну, C від B буде дорівнювати 2, а C від C буде дорівнювати 2 плюс 2. Тому що ти на цьому кроці додавав значення усіх попередніх лічильників, а тут віднімав одиничку у такій кількості, в якій цей елемент зустрічається в масиві. Так? Тобто, відповідно, початкове значення від цієї суми віднімалося. Але ну це математичне зауваження, яке не має практичного сенсу. Так, складність. Дивимось. Скільки кроків робимо? N. K плюс 1. Тут K плюс 1. Тут N. Тут K. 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 Так, тут N. Тут N. Відповідно, складність. Що в найгіршому випадку? Що в середньому? Вони співпадають, бо вони однакові. Ми жодних умов не перевіряємо. Так? Має ось таку форму. Бо вона залежить і від того, якого розміру масив, і від того, скільки у вас можливих значень лічити. Відповідно, якщо у вас кількість значень лічильника десь якось співпадає з кількістю елементів у масиві, то у вас складність це буде просто тета від n. А, навіть вставити можна сказати. Так? Тобто, якщо кількість елементів умножені значень обмежується зверху кількістю елементів у масиві, то ви одержуєте просто лінійну складність. Що, звісно, суттєво швидше за L log N, яке було в попередніх алгоритмах. А разі у нас може бути K більше? Та запросто. Відсортуй масив інтів з 10 елементів. Елементів 10, а інтів 2 в 32 чи 2 в 64, залежить від того, де ти там працюєш. Так? Я зрозумів тоді ваше не зовсім. Що ще треба зауважити? Тобто, якщо в нас кількість значень невелика, то все добре. Якщо кількість значень велика, то все погано. Тобто цей алгоритм буде працювати суттєво повільніше за інші алгоритми. Тобто якщо у вас
думка якесь таке, то краще марш сам. Бо тут ви будете суттєво втрачати. Плюс до цього, вам потрібна додаткова пам'ять. Бо вам цей масив лічильників треба ще якось оброблювати. Воно трохи дивно виглядає. Пам'яті вам потрібна фіксована кількість, і вона залежить від КДВД. Тебе додаткова пам'ять — це масив C. А його розмір пропорційний кількості, ну, значно. Може, що і без здають. А от розмір C. Так, ще нам потрібен додатковий масив B, бо без нього буде якось неприємно. Так. Так? Але знов-таки, якщо у вас кількість значень ключів не дуже велика, то це один з найкращих алгоритмів, тому що ви використовуєте додаткову пам'ять, а пам'ять наразі, ну, вона дешева. Можна і собі дозволити велику кількість використовувати. Тобто в масиві багато ключів є? Ну, звісно, так. Ну, якщо всі ключі різні, ну, він буде працювати рівно стільки, навіть якщо всі ключі однакові, і його не треба сортувати, то він буде працювати однакова кількість операцій. Ви будете витрачати однакову кількість пам'яті. Можна використовувати певні оптимізації, ну, скажімо, якщо вже так вийшло, що там не всі ключі використовуються, ну, множина ключів велика, але не всі ключі використовуються, ви про це знаєте. Або можете, скажімо, оцінити кількість ключів, які використовуються. Ну, і відповідно це зменшує. Зменшує складність роботи цього алгоритму. Ну і нарешті фінальний акорд на це все. Дуже простий, так? Є засоби боротьби із великими значеннями. Порозрядне сортування. Я наразі дуже схематично це опишу. Але спочатку зафіксуємо визначення, яке вже двічі промовляв сьогодні. Зараз офіційно його вводимо. Покажемо, що алгоритм сортування є сталим, російською устойчиво, англійською вже не пам'ятаю. Стейбл. Та ні, не стейбл, там є світ. Не устойчиво. Устойчиво. Якщо елементи з однаковими ключами після сортування стоять в тому ж порядку, в якому вони стояли до сортування. Вставками match sort і сортування підрахунком, вони є сталими алгоритмами. Ну, скажімо, цей count and sort, він так побудований саме для того, щоб зберігати властиві сталості. Тобто можна було б з цього циклу, можна було б простіше це все реалізувати, але тоді ми втратили властиві сталості. До вас сортування вибором. А, ні,
однаковим обставкам. До речі, за сортування вибором я не пам'ятаю. Але, здається, його можна реалізувати так, щоб він був став. Вдома розберіться. От. Match sort і counting sort. Вони стали. А от quick sort він не став. Quick sort у процесі розбиття масиву на частини переставляє елементи між собою як завгодно. Нам властиві сталості дуже потрібна, тому що пункт наступний. Хевоск обмежується певною поліномом від n, де n – це у вас кількість елементів у масиві. Де вам відомо? Це константа. Тоді сортування підрахунками, ну, як ми його побудували, воно буде вимагати часу о великій степені D і пам'яті о великій степені D. Це дуже незручно. Тому візьмемо просто це число K і всі числа від 0 до K. Запишемо як числа у системі числення із основою N. Представимо ключі як числа у системі основою. Ну, власне, чому назва Radix розрядна? Бо ви будете сортувати наразі не за усіма ключами одразу. Спочатку за молодшим розрядом такого представлення, потім за попереднім і так далі. Ось. І тоді я просто схематично напишу, так, у вас для усіх і від 0 до d-1, до d-1, нехай до d буде, я не пам'ятаю, ну, зробити одну зайву ітерацію, нічого від цього не зміниться. Відсортувати масив за ітою цифрою ключа якимось сталим алгоритмом сортування. Мається на увазі сортування підрахунком, але якщо ви заміните сортування підрахунком на якийсь інший алгоритм, то цього нічого не зміниться. Ось. Значить, що відбувається? Оце ваші ключі будуть мати форму А0 плюс А1Н плюс А2Н квадрат плюс АД-1 N степені D-1 плюс АД на N степені D. Число. Число у системі числення з основою F. Ви спочатку сортуєте їх за останніми цифрами. Так? Відсортували. Потім сортуєте за передостанніми цифрами. От сортували, вони всі між собою попереставлялись, але елементи з однаковими останніми цифрами, вони будуть йти в тому самому порядку, в якому вони йшли після першого сортування. Так? От. Потім відсортували за другу цифру, і знов таки, елементи, які вже ось тут були відсортовані, вони будуть йти в тому порядку, в якому потрібно.
І так доходите до старшої цифри, і воно все відсортовується. Яка буде складність такого алгоритму? Ну, якщо використовувати сортування під рахунком, ось тут якості алгоритму сортування, то буде складність. Вам потрібно D разів виконати сортування під рахунком, а воно в цьому випадку буде мати складність TTVT. У вас значень ключів, це буде одна окрема цифра, вона буде приймати значення від 0 до 1. Так? А якби ви не використовували радік сорта, а просто було сортування під рахунком, ну було б n в степені d. Ну погодьте, що 2n і n квадрат – це зовсім різні процедури, так? От. Ну і от, тобто ви одночасно з таким підходом економите і у часу, і у пам'яті, лише за рахунок більш складної організації. Тобто вам потрібно розбивати один ключ на вектор ключів. І сортувати окремо за кожною частиною цього вектора. Так? Ну, відповідно, радік сорт використовується і тоді, коли у вас ключем не є число, а є набір там, якихось характеристик. Так? Тобто вам потрібно відсортувати одночасно за декількома характеристиками. Ну, радік сорт – це те, що вам потрібно. Сортуєте за першого, сортуєте за другого, сортуєте за третього. І якщо у вас зберігається взаємний порядок елементів з однаковим ключем, то все добре. Які питання у вас виникли? Ви на слідчої пари не спішите? Спішаю. Що робити? Повинен же нести світло в очі голови. Хоч так. Добре. Рома.